З усіх іграшок залишився один резиновий м'ячик. Вузліки канатики були. Я їх згриз. Папка забрав, сказав, не хочу жопи-ниточки витягувати. Все, була ігрушечка м'ягка. Ну, я її почти донасілував. Сказав папка, куплять нічого не будем. Все, І остався я без ігрушечки. Сіротка я. Маман забрала у мене мою улюблену іграшку бобра. Сказала, що я бігаю з нею, як у та коняка по квартирі всю ніч. Тепер як сирота, сижу без іграшок, одинокий і без їжі.